Вона автоматично у нас висипалась, вирівнюємо, зважуємо. 16. Нам потрібно 17 грам, тому ми трошки додаємо. Це практичне заняття заварювання кави. Єлізавета – учениця. Так вона готує еспресо. За виконанням завдання слідкує викладач. Каву куштують та розбирають помилки. Це зверху в нас масла, тому їх треба перемішувати, щоб відчути смак кави повністю. Ось, і куштуємо. Єлізавета родом з Сєвєродонецька. Переїхала до Києва разом з батьками у 2014 році. Досвід баристи, каже, має. На навчання прийшла, щоб отримати нові знання. Ми приїхали з батьками, коли вже на Сєвєродонецьк наступали і їхали танки по місту. Ми розуміли, що ми не можемо там більше залишатись і, на жаль, приїхали сюди. Я розглядаю це як другу професію, тому що, по-перше, я хочу навчатися за своїм фахом, а за фахом я хочу бути актором. Тому в мене буде якби дві такі спеціальності, які близькі до мене, до душі, тому що кавою мені теж насправді дуже подобається займатися. І це буде дві справи, які я дійсно можу, можливо, зможу поєднати. А це Ліза. Вона переїхала з Краматорська до Києва півроку тому. Розповідає, наразі здобуває вищу освіту, сюди прийшла навчитися кавоварінню. Я взагалі нічого не знала про каву, що там потрібно знати усе, що до грам, там похибка 0,5 чогось може бути. І кожна секунда вона змінює смак. Вирішила, що хочу спробувати себе, може, баристі, чому б ні. Треба розвиватись. І, можливо, мені це сподобається більше, і я зможу так працювати, складати своє життя, здобути нову професію для себе. Потім познайомитись з такими ж людьми, як я, там, наприклад, такими ж переселенцями чи просто одного віку людьми. Заняття проводить благодійна організація «Київ волонтерський». Щоб опанувати кавоваріння, учасники мають пройти п'ятиденне навчання, прослухати лекції про кавову справу, вивчити сервіс, вміти вести облік товару та навчитися варити каву, розповідає менеджерка організації Ольга Сало. Після навчання учасники отримують сертифікати. Загалом у нас було 110 заявок, відібрали ми 15 людей. Залишається проблема безробіття і оцієї адаптації, і от дати можливість навчитися і майбутньому отримати роботу, це там проект на там типу на заявкою на майбутнє. У нас буде сертифікація, що людина пройшла ось такий от курс, прослухала лекції. У нас, окрім кавової частини, була ще лекція з сервісу. Такі навчання на баристу організація «Київ волонтерський» проводить вперше. Учасники – переселенці та місцеві жителі. Юлія Слабінська, Суспільне новини, Донбас.